foto interessante del libro. Фонд держмайна наразі завершив повернення цієї будівлі в державну власність. Тобто ми точно, я як голова фонду держмайна, вважаю, що ця будівля ніякому разі не може бути приватизована, да, але що її подальша доля повинна вирішуватися киянами, да, їх повноважними представниками. Тобто приватизація гостинного двору не повинна статися. Що там повинно бути? Це громадський простір, чи це освітній простір, чи культурний, чи музей. Треба визначитися. Треба визначитися киянам, треба визначитися громаді. Другій громаді треба визначитися, безумовно, за який кошт це буде реконструйовано. Бо за моїми попередніми оцінками, реконструкція, завершення реконструкції цієї будівлі буде коштувати біля 500 мільйонів гривень. Тобто фінансувати це з бюджету міста Києва, фінансувати це за рахунок інвестора, це треба теж прийняти рішення. Але перше, чому ми зібралися тут, в чому ініціатива, це треба якнайшвидше структуровану в публічну відкриту дискусію, визначитися, які функції будуть у цієї будівлі, да? І, можливо, як вона буде фінансуватися. Тоді фонд держмайна передасть це чи місту Києву, чи, можливо, там, Міністерству культури, Києво-Могилянська академія висловлював побажання тут зробити якісь освітні заклади. Тому, але треба це робити швидше, бо з 2013 року будівля стоїть без даху і руйнується. Мені здається, що це має бути багатофункціональний простір на кшталт Сукиниці в Кракові. Так? Дуже відомий об'єкт, на найкращий з точки зору розвитку громадського простору площі. Я хочу нагадати, що в 2015 році місто проводило архітектурний конкурс на благоустрій контрактової площі і вулиці Сагайдачного із створенням пішохідної зони. Конкурс було проведено, проєктування триває, але робіт ще не завершено. Ми маємо першочергово провести просторові дослідження для того, щоб зрозуміти просторовий контекст, в якому знаходиться ця будівля. Соціологічні дослідження для того, щоб зрозуміти думку, знову ж таки, на різних рівнях, сподівання, надії, бентеги різних стейкхолдерів, звичайних людей і містян. І після цього провести обговорення. Але важливо зробити це в турборежимі. Як і зробити це швидко. Мабуть, найголовніше зараз у нинішній момент – це першочергові заходи, невідкладні заходи щодо порятунку цієї будівлі. Буквально два тижні тому я разом з іншими там, активістами, вболівальниками досліджували стан цієї будівлі, наскільки взагалі візуально не спеціалісти можуть досліджувати, дійсно там все погано. Оскільки зараз у нас на часі зима, думаю, що найперше і найголовніше – це консервувати будівлю і, звісно, проводити продуктивну дискусію щодо того, як оптимально її надалі використовувати. Спочатку реанімаційні заходи, потім вже лікування.